Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас субота, 14 січня 2023 року. А в Україні вже 325-й день повномасштабної війни, яку російський загарбник і окупант приніс на нашу землю. Знову вчорашній день і ця ніч були дуже тяжкими для нашого народу, для нашої держави. Горить на Донбасі і Луганщині так званий півмісяць активних бойових дій. На загал сьогодні лінія фронту, де ведуться активні бойові дії, складає майже 1500 кілометрів. А коли взяти до уваги весь кордон України з Білоруссю і з Росією, то ця лінія зіткнення простягається на 3786 кілометрів. Це є лінія болю, лінія крові, лінія вогню, а теж і геройського протистояння українського народу відкритій російській агресії. Це лінія мужності і стійкості нашої батьківщини. Вчора ворог атакував своїми ракетами Харківщину, Запоріжжя. Сьогодні зранку Київ прокинувся від потужних вибухів. Зараз в Києві в цій хвилині триває повітряна тривога. Вже пролунала ціла низка потужних вибухів, і є інформація, що ще російські ракети летять, націлившись на нас тут, у Києві. Вже маємо повідомлення про знищення різних об'єктів інфраструктури у Києві. На Київщині близько 18 будинків приватних уже є пошкоджено. На загал, на сьогоднішній день, як повідомляють органи державної влади, в Україні пошкоджено понад 72 тисячі об'єктів цивільної інфраструктури. З них майже 55 тисяч – це є приватні помешкання, помешкання, де мешкають люди. Це є багатоповерхівки, приватні будинки. Серед знищених об'єктів є понад 2200 центрів навчання і освіти, 418 медичних закладів, 316 закладів культури, 88 релігійних споруд, церков, молитовних будинків, майже 4000 енергетичних систем, а також мережі водопостачання. Отож, кожного дня, живучи під потужними російськими обстрілами, Україна страждає. Рани зростають. Але ми в цей тяжкий бойовий ранок під звуки російських ракетних ударів і повітряної тривоги хочемо, щоб наш голос почув цілий світ. І ми кажемо сьогодні: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні ми за нашим літургійним календарем святкуємо початок Нового року за юліанським старим стилем і святкуємо свято обрізання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І теж День пам'яті Великого Отця Східної Церкви, святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Свято обрізання нашого Спасителя у восьмий день після Його народження є особливим духовним моментом, особливою подією в стосунках між Богом і людським родом, Богом і Божим народом. Роздумуючи над таїнством Різдва, ми говорили, що народження по плоті нашого Спасителя є вершиною історії людства, зокрема
звершенням старозавітнього періоду історії спасіння. А восьмиденне обрізання по плоті нашого Спасителя є звершенням старозавітнього закону. Сьогодні, приймаючи як законодавець це восьмиденне обріження, Христос не просто виконує якийсь ритуал, який приписував закон Мойсея, але його сповняє. Тобто закон і старозавітні пророки у особі Ісуса Христа знаходять свою повноту. Христос приймає тілесне обрізання, щоб увійти в завершення союзу, завершення всіх тих обіцянок, які Бог дав Авраамові, Ісаакові і Якову. А відтак, що ви прийнявши нашого Спасителя, ми сьогодні перебували у Його повноті. Сьогодні є особлива подія теж і для нас, християн. Сьогодні так до нас промовляє апостол Павло, вказуючи на це восьмиденно обрізане дитятко, якому сьогодні надали ім'я Ісус, що означає Спаситель. Павло пише до нас так: «У ньому і ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви з себе скинули це смертне тіло обрізанням Христовим». Тобто сьогоднішня подія начебто починає перед нами розкривати знак, зміст, згідно якого ми належимо до новозавітнього Божого народу. Відкриває нам момент укладення нового заповіту між Богом і людиною. Сьогоднішній день відкриває перед нами одну із глибоких сторінок змісту нашого з вами життя як християн. Пояснює нам, впроваджує нас у таїнство хрещення. Хрещення Ісуса Христа, яке ми будемо святкувати в день Богоявління, але теж і того таїнства хрещення, яке ми пережили з вами. Старозавітній закон вказував на гріх, його виявляв, як каже апостол Павло, але не давав сили, щоб цей гріх побороти, щоб цей закон не тільки виконувати, але і сповняти. Натомість в особі Ісуса Христа через таїнство хрещення ми отримуємо благодать Духа Святого, яка нас робить не тільки слухачами, але теж виконавцями того закону, які не тільки виконують, але сповняють його у Христі Ісусі. У цей складний час війни ми бачимо, як Бог неможливе робить можливим. Тому що Він дає нам силу сповнити Божий закон. Він дає нам силу жити нашим хрещенням, як це у своїй особі показав, засвідчив святий Василій Великий. Властиво, життя християнина – це життя хрещальної сутності нашого з вами щоденного зусилля. Господь Бог стає гарантом того, що завдяки Його помочі ми можемо сповнити Божі заповіді, сповнити те покликання, до якого Він нас кличе у святому хрещенні. Він нам дає силу. Він нам дає силу проти надії надіятися. Він є сповненням закону і пророків. В Ісусі Христі є ключ, секрет перемоги України. Боже, благослови нашу батьківщину. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, ти, що сьогодні приймаєш восьмиденне обрізання, обріж усі ниці прагнення людини. Обріж
знищ, відкинь усі намагання ворога вбивати, поневолювати, захоплювати. Ми є Твоїм народом. Дай нам це духовне обрізання нашого серця, щоб ми Твоєю силою могли перемагати, перемагати зло, жити у Твоїй правді. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його!